Це можна думати, що фамілія Попович – древніший релікт русинських православних фамілій від імені православних священників-попів. Можна думати. Статистика дійсно вказує, що між уніатськими священниками мало було по фамілії Попович. Були, парочку. Що може вказувати на те, що фамілія Попович – релікт дійсно православного періоду у русинському народі, колись наші русини не ганьбили цього імені. А от пани привілейні уніатські вже могли ганьбитися таких фамілій перед лицем мадяризації, і котрі були скоріше прозвищем від професії священника. Вони се могли тим ганьбити, зато вони міняли свої фамілії або так презрительно пап. З времен уніатського єпископа Андрія Бачинського, ставши уніатським, священники получали дворянство, а православні ставалися кріпосними. То єсть, уже ето заставляло пана привілейного уніатського не називатися Попович або поп. В Марамориші, де унія продержалася фактично лем коло 100 років, у 10 разів більше поповичів, чим на Ужгородщині. Чому? Між священниками уніатськими превалірувала любов до мадярських фамілій. А Попович рахувалося щось простое. Навіть між 100 репресованими уніатськими священниками поза 46-го года лише один був Попович. Удивительно. Як напомню, що із уніатських священників, які після війни були репресовані, примерно третя частина підпала під репресії, одна частина пішла на гражданську роботу, їх ніхто не судив і не бив. Одна частина, третинка, пішла, прийняла православ'я, але продовжали свого папу римського поминати на проскомідіях, про то ми бачили. І так значить, не всіх священників уніатських репресували. Лем, от 100 з лишнім священників, котрі, многі з них, більшість повернулися, деякі, звісно, пострадали, але це був удивительний жест безбожної комуністичної власти, котра, можна думати, і насильственно заганяла уніатських священників у православ'я, щоб навредити православним. Тому що як туди, так і донині ми, православні, заявляємо. Нам не треба насильственних православних. Хто хоче бути сам православним, най вибирає то, бо Бог определяє, хто по любві, а хто на силу. Ведь і уніяти рахували всіх людей русинов уніятами, коли загнали їх пендриком на силу в унію. А коли хотілися православні хтось або маленька частинка вернути в православ'я, так считали їх просто ізменниками Родини. Це вже було сподсудне діло. І так, русини найбільше поповичі, бо не є в світі більше народа із слав'янських народів, щоб такий великий процент людей служили священниками, як ото є у подкарпатських русинов. Наприклад, в селі Копашньому з одного села вийшло більше 250 священників. Народ наш боголюбивий, народ наш підпадає по слову Євангелія і під слово, де написано, що всі ми священники в цьому роді, бо навіть прості люди, зато священство святое, народ святий, взятий в уділ, що ми совершаємо святі справи. Молимося, трудимося, постимося, совершаємо духовні подвиги і несемо свій хрест, пристань якого – Царство Божоє.